пан этих жаднюх соседей моих. Сейчас сниму вам, вон, дивіться, які вони там. Раніше було дуже багато них. Це. Дивіться, які червоні, червоні. І з тими, і з царською короною. А дальше піду свої ще. По нас не було. У них тільки одні червоні, а у мене різні. Різні. Весна буяє повним цвітом. Во всьому цвіту. Тепло щас. Це 3 дні вже в нас тепло, гарно. Святкова весна. На свято прийшли до нас потепління якраз. На кладбище ходять, поминають. І квіти порозквітали. Як знали, що квіти всім треба. І живим, і мертвим. Царська корона. У них теж, було дуже багато. Це вже меншенько стало її. А то цвітущих було, ото все-все там поле. Ще дідушка їхній живий був, то він тут хазяйнував дуже. Яку красу я вам показую. Зараз підемо. Вон, вони сиреневі там є. У мене ще не цвітуть сиреневі. Є, там будуть. Вони не такі, як були, звісно. Ну, красиві будуть. Запечатлісь мгновенье. Прямо мить. Така. І тихо-тихо, тільки пташки співають. Може, чутно тут пташечки? Спів пташок. А ось мої різнобарвні. Ось жовтенькі. Це ж їх не по одному було. Тут же ж було кругами. Де вони подівалися? Чи вимерзли, чи вимокли? Я не знаю.